Вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо програму «Про головне в деталях». І у цій частині програми будемо спілкуватися з заступником міського голови Івано-Франківська Миколою Вітенко. Вітаю доброго вас, наші студії. Доброго вечора всім телеглядачам. Нагадаємо, що працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 556019, код Івано-Франківська 0342. Тож телефонуйте, чекаємо на ваші запитання. Пане Миколо, найбільш важливе, напевно, питання для глядачів, для мешканців Івано-Франківська – це ситуація з опаленням. І хоча погода трішки потепліла, все ж таки це важлива проблема. Яка ситуація зараз? Чи маєте актуальні? Ну, станом на зараз, якщо говорити ранком, то у нас було не запущено 17 будинків і 3 теплотраси. Станом на зараз маємо наступну ситуацію. У нас не запущено 2 теплотраси. Це є будинки Кодовальця 88, 88 А і 90. Маю надію, що завтра до ранку роботи будуть завершені. І так само це робота стеку, теплотраса Нацгвардії 4, 14, 14А. Якщо говорити по будинках, то залишилося всього-навсього 4 будинки. Це Мельничка 8, Петлюри 25, там громадська управляюча компанія проводить реконструкцію. Бандерич 2, там є наладка елеватора і Незалежності 11. Я більш ніж впевнений, що завтра до кінця дня воно буде запущено. Але не потрібно, потрібно якби розуміти про те, що станом на зараз тільки розпочаті роботи по розвоздушенню стояків, і таких є 150 по місці. Це займе приблизно до неділі часу, тобто ми можемо говорити про те, що протягом до вівторка, я думаю, що повністю по місті буде запущено центральне опалення. Ну і крім того, сьогодні на ЦТП на Двірнянське був порив траси, воду злили, але станом на зараз на 5-ту годину вже пішло відновлення води. І я думаю, що до 9-ї години так само вийдемо на робочий режим. Найскладніша ситуація з тим будинком, який обслуговує стек, наскільки я розумію, чи є якісь, можливо, плани на майбутнє, як що з цим будинком буде далі? Ну, скажімо, якщо теплокомуненерго в частині підготовки своїх мереж, в частині підготовки будинків все-таки готувалося цього року, і протягом липня-серпня було здійснено ремонт близько 40 ділянок теплотрас, так само робились побудинкові роботи, то в частині стеку можемо відверто говорити, що нічого не робилося. І чудова якби статистика говорить сама за себе про те, що якщо говорити неділю тому, з 40 будинків, які були запущені, то це було 6 будинків всього-навсього теплокомуненерго, при тому розуміємо, що це є 70 з лишнім відсотків споживачів, і відповідно 3-4 будинки – це є будинки стеку. Довелося спільними зусиллями і управителів, і теплокомуненерго, і тому подібне, залучаючи додаткові зусилля, виправляти цю ситуацію. Вийшли на цю ситуацію, виправили частково. Крім того, немало важливо те, що знаємо, що були проблеми з лімітами на газ у стеку. Знаємо, що змінився власник цієї компанії. Місто не було повідомлено про настільки, скажімо так, загрозливу ситуацію. Вдалося запустити котельну індустріальну. Були надані ліміти всього-навсього 10 тисяч кубічних метрів. Після того вона була відключена. І внаслідок тільки спільної роботи міста, області, нам вдалося все-таки навести аргументи, переконати газовики, я не буду говорити про комплекс заходів, які провела міська влада, і нам вдалося запустити котельню на індустріальні, тобто було подано газ. Це було минулого четверга. Ми так, маємо вже запитання від нашого глядача, слухаємо вас в ефірі. Алло, слухаємо добрий вас. Вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я мешканка Івано-Франківська, Галицька, 49. В нашому домі по сьогоднішній день тепла нема. Заявок ми подавали в котельню, ну, я лично особисто, 3 рази. Фонить трошки. Ми чуємо, ми зрозуміли ваше запитання, дякуємо. Ну, зрозуміло, Галицька 49 запишемо, але ще раз підкреслю увагу, що якщо немає тепла, то це не означає, що будинок не запущений. Станом на зараз у нас близько 150 стояків, так, які потрібно розвоздушити. В частині будинків це навчилися самі мешканці робити, потрібно, вони навчились розвоздушити. В частині там, де вони це не можуть, це є працівники теплокомуненерго спільно з
управителем будинку будуть проводити цю роботу. Тобто ця робота сьогодні розпочалася і буде продовжуватись. Я більш ніж впевнений, що на вівторок, середу наступної неділі ми вийдемо на повністю 100% якби, закриття цього питання. Ну і потрібно розуміти, що запуск котельні, тобто вона особливо плюсові температури, вона не до кінця стабільно працює. Крім того, хочу довести ще до відома всіх, що сьогодні розпочався запуск гарячої води, зокрема від котельні на Симоненка. В частині стеку ще немає запуску гарячої води, так що, знову ж таки, прошу особливо мешканців звернути увагу на стан, відповідно, мереж гарячої води, якщо пориви і тому подібне, звертатися в відповідні служби. Це або 1580, або 750-600, або, відповідно, управитель, який надає послуги в цьому будинку. Знову маємо запитання від нашого додзвонювача. Вітаю вас, ви в ефірі. Можна говорити так. Доброго вечора. Доброго. Питання відносно опалення. Я хотіла запитати гостя нашого, в чому полягає ось така якась неув'язка. Тепло є, а води, як такої, гарячої немає. Я маю на увазі четвертий гуртожиток по вулиці Чорновола, знаєте, Стефаника. Дивіться, тепло включили з величезним запізненням, це незважаючи на те, що там живуть діти і що оплата за гуртожиток весь час зростає. Тепер уже нібито з теплом все гаразд, але вода гаряча відсутня, якщо появляється тепла десь кілька годин, і то тоді переважно, коли студенти на заняттях. Дякуємо за ваше запитання. Ну, це насправді традиційно. Спочатку запускається тепло, після того, приблизно через 2 неділі після запуску опалення, ми проводимо роботи по запуску гарячої води. Так відбувається щороку, і цей рік не є тому виключення, оскільки в першу чергу завдання запустити опалення, налагодити, вийти на режим. Після того вже, відповідно, всі аварійні служби, інстанції беруться за запуск гарячої води. Ця робота розпочалася в частині теплокомунерго по всіх котельнях 29. В частині стеку будемо спілкуватися завтра, мати окрему зустріч. Станом на зараз гаряча вода ще не запущена. Ще одне запитання від нашого глядача. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановна студія, шановний заступник міського голови, я звертаюся до вас від мікрорайону Патічна. Значить, ну, запитання не по поводу опалення. Я вже звертався до міського голови, навіть у студії. Він обіцяв, що приїде в мікрорайон Патічна. Значить, кінцева зупинка Сільковича, де просто, ну, звертається маршрутки. Значить, там у нас проблема з парковкою машин. І проблема, що водії маршрутного таксі, ну, я вже говорив, не хочу вибачати за вираження, випорожнюють, запускають якісь біотуалет або ще щось. Тобто можна би було придумати. І особливо це з парковкою, розумієте, бо частний сектор машини паркують уздовж, як їхати до Дем'янового лазу, розумієте? Там просто нереально ні вийти, ні пройти, ні пожарна, ні швидка, нічого не може доїхати. З одної сторони, з іншої сторони. Дякую, гарно. Дякую. Ну, ми почали зараз модульні вбиральні, тобто золота нива Симоненка цього року було встановлено, так само громадське вбиральня, зараз проводяться роботи, стоматкорпус, буде громадське сучасне вбиральня, так само управління транспорту має завдання наступного року в бюджеті закласти витрати на встановлення на всіх кінцевих зупинках, ми їх 7 передбачили, модульні вбиральні. Тобто ця робота буде проведена. В частині стихійного паркування, в принципі, я пригадую це звернення, є доручення ОЦІСу з'ясувати, там, якщо можливо щось розмітку і так далі, розуміємо, що там, крім того, обласна лікарня, тобто ми будемо намагатися владнати цю ситуацію так само. Дуже активні наші глядачі сьогодні, є черговий дзвінок, вітаємо вас і слухаємо запитання. Добрий вечір. Дивіться, хотіла би задати запитання теж на рахунок опалення Бандери 62. У нас вже запустили тепло з 1-го числа, так приблизно, але зовсім холодні батареї. Ми проживаємо на 9-му поверсі, так що не треба нам казати, що треба розповітрювати кожного разу. Розповітрюйте.
Дякую. Ну, Бадарич, Ц2 я згадував, один з п'яти будинків, які не до кінця запущені. Там проводились комплексні роботи по реконструкції центрального опалення. І, зокрема, станом на зараз тривається наладка елеваторного вузла. Тобто там недостатній тис, зворотка. І було комісійне вчора обстеження. Я думаю, що до завтра необхідні роботи будуть виконані. Станіславська теплоенергетична компанія станом на зараз не може подати на достатній тиск. Ну і крім того, роботи були виконані, а самі крани не були відкриті чомусь. Угу. Ну і крім цього, була вирувала негода в нашому місті цими вихідними. Чи вже ліквідовано всі наслідки, і наскільки вони були значними? Ну, по негоді, якщо говорити значні, то значні не були. Тобто на Чорноволець, як і в житловому будинку, було близько 20 метрів квадратних зірвано покрівлі, також центральна міська клінічна лікарня. Там також близько 30 листів шифру було зірвано, ну і 8 повалених дерев. В принципі, є резервний фонд, буде засідання виконавчого комітету завтра. Ми виділимо кошти на відновлення відповідно цих двох будівель, дерева вже прибрані. Так що, слава Богу, погода, негода, точніше, не завдала значної шкоди. Були набагато гірші ситуації, пригадуємо особливо в цю ж пору року, минулого року, коли дерева було, ще листя, впав раптово сніг протягом трьох днів, і тоді ми мали по місті 250 повалених дерев. Це дійсно було, скажімо, багато складніша ситуація. Буде ситуація, вже не буде таких складних ситуацій цього року. Ну. І маємо знову запитання від нашого глядача. Слухаємо ваше запитання. Слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Значить, дивіться, у нас є запитання. Довженка вулиця, будинок 22. Відколи запустили опалення, у нас, виходить, котельня, дзвоним кожен день, ніхто нічого, тобто приходять, можливо, не приходять, але батареї холодні, і в нас, тобто ми на останньому поверсі живемо, всі сусіди по стояку вниз, всіх аналогічно. Відколи опалювальний сезон почався, у нас результатів ніяких. Але це є один стояк, чи це є цілий кілька стояків? Я не знаю, на рахунок сусідів по інших стояках, по нашому стояку, 6-го по перший поверх всіх холодні батареї. Тобто приходять, дзвоним кожен день, сусіди дзвонять, щось там ходять, щось приходять, ну і в ітозі нічого не роблять. Дякую. Я зрозумію. Ну, ми пишемо цю адресу, хоча насправді вона є, 1570, служба оперативного реагування, це єдиний центр, який збирає інформацію по цілому місці, тобто вони систематизували вже. Позавчора ми склали графік розповітрення стояків. Тобто я ще раз повторюю, що до вівторка наступної неділі силами теплокомуненерго, управителів, МІУК, там де ОСББ, інші організації, Балтія сервіс, громадська управляюча компанія, тобто ми ці роботи проведемо. Просто станом на зараз, якби працівників, в першу чергу, у нас було, вдумайтесь, позавчора не запущено 35 будинків, там де зварочні роботи і ряд інших робіт. Люди працювали в тому числі і в неділю, і в нічний час, і тому подібне. Тобто, першочергово ставили завдання відремонтувати там, де пориви теплотраси, і крім того, виконати зварочні роботи для того, щоб нормально функціонували в першу чергу будинкові системи. Ну і повертаючи знову ж таки до стеку, так, внаслідок того, що під час випробувань був недостатньо поданий тиск, так, то ми маємо якби оці 30 з лишнім будинків, які прийшлось в терміновому порядку ремонтувати. Якщо б організація нормальний тиск подавала і нормальний випробувальний систем проводила літом, то ми б цієї ситуації не мали. Але маємо те, що маємо, і зрештою позиція міста, ми зустрічалися з новими власниками цієї компанії, позиція міста, ми повинні протягом двох років переключити абсолютно всіх споживачів цієї компанії до нашого комунального підприємства. Це буде шляхом перепідключення мереж, це шляхом буде будівництво нових котелень, але таке завдання стоїть перед нами, і я думаю, що ми з ним справимося. Угу. Знову маємо запитання від нашого глядача. Слухаємо вас, ви в ефірі. Ой, вечір, я вибачаюсь. Скажіть, будь ласка, можна навести порядок по вулиці Тичини? В якому плані? Що саме маєте на увазі? І ще, в якому плані? Там неможливо пройти, там торгують на тротуарах. Ну, зрозуміло, ми розпочали цю роботу. Зокрема, в принципі, є величезні досягнення МАЗЕПи, пам'ятаємо, напроти сільпо, стихійна торгівля. Тобто ми створили ринок для сільгоспродукції у дворі, і внаслідок цього маємо розчищений тротуар. Це, знову ж таки, це вулиця Старозамкова,
де ми практично побороли стихійну торгівлю. Це є, знову ж таки, вулиця Дністровська, ми частково справилися. Так само дійдемо і до Тичини. Тобто позиція міста давати підприємцям альтернативу. Альтернатива, в принципі, є. Це є продуктові ринки і тому подібне. І якщо говорити про боротьбу з стихійною торгівлею, то вона триває. Єдине, що зрозуміло, що це питання було значно запущене і одноразово його вирішити всюди не можна. Але особливо Старозамкова, знову ж таки, Мазепи, Находкевичі, знову ж таки, ми плануємо побудувати цивілізований ринок замість того, що там відбувається. Тобто ця робота ведеться. Ще одне запитання від нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Можна говорити? Так, можна. Доброго вечора. Доброго. Я щойно вам телефонував мешканець вулиці Довженка і скаржився на те, що немає тепла. Аналогічна ситуація і в нас на Хоткевича. Будинок 50, корпус 3. Наш 6-й під'їзд і на стояку однокімнатних квартир немає вже декілька років поспіль, отак запустять тепло і майже немає. Я розповітрюю, бо я на 5-му поверсі. Я випускаю щодня кілька відер води, нічого нема кращого. Ми телефонуємо в котельню, ніхто не приходить, нічого не робить. А ми гроші будемо платити. То прошу відреагувати на нашу ситуацію. Дякую. Дякую вам. Дякуємо. Ну, зрозуміло, записуємо цю адресу. Крім того, хочу звернути увагу, що знову ж таки надвірнянські порив траси були. Зокрема, це і стосується Хоткевича 46, корпус 4 і 5, Хоткевича 50, корпус 1 і 3, 54, 1 і 5 під'їзд. Тобто тут потрібно проводити цю роботу і знову ж таки котельня на звичний режим роботи протягом неділі вийде. Ну і крім того, не варто забувати, що насправді десятиліття фактично жодної копійки не інвестувалося в ремонт власне внутрішньобудинкових мереж. До 2010 року було надано дозвіл на відключення 30% споживачів, ніякі роботи в частині модернізації комунального підприємства не проводилися. Починаючи аж фактично з 2013 року розпочалися роботи по модернізації. Ми з того часу міська влада взяла величезний кредит Європейського банку реконструкції розвитку, і тільки зараз ми отримуємо якісь перші результати в частині ефективності і модернізації. Тобто станом на зараз побудована нова котельня військових ветеранів, медична, тролейбус на 15 грудня буде пущено в експлуатацію. 150 індивідуальних теплових пунктів уже станом на зараз встановлені по проекту НЕФКО. Крім того, станом на зараз відбувається тендер на будівництво котельні на Довгі. Наступного року розпочнеться встановлення додатково 300 ІТП. Але це є, скажімо так, величезна робота, клопітка, яка дає не відразу результат. Я більш ніж впевнений, якщо протягом наступних 2 років ці всі заходи будуть виконані, то у нас буде і тариф нижчий, і набагато більш ефективніша якби програма, скажімо, набагато більш ефективніша робота в частині теплокомуненерго. Ну і не потрібно забувати знову ж таки про стан внутрішньобудинкових мереж. Я думаю, що ми наступного року вернемось до цього питання, щоб цільово міняти внутрішньобудинкові мережі, проводити їх в нормальний стан. Тому що будинкові мережі в будинках там, де по 30-40 років, і що батареї, що труби не замінювали, зрозуміло, що вони внаслідок свого стану не можуть дати необхідну якість послуг. Ще одне запитання від нашого глядача. Вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Мешкаю на вулиці Мазепи. Перше питання, коли продовжиться ремонт тротуарів по вулиці Мазепи? До 23-ї школи дійшли і далі щось призупинили викладку плитки. Це перше питання. І друге питання. Центр міста абсолютно не зв'язаний міським транспортним сполученням з районом вулиці Промислової. Там багато оптових баз, там багато підприємств. Із центру туди до Промислової абсолютно нема чим їхати людям, які працюють в тому районі. Які вживаються заходи щодо забезпечення міським транспортом вулиці Промислової, Торгової і того керунку? Дякую. Дякую. Ну, по першому питанню Мазеп. Мазеп в частині цього тендеру, який відбувся, робота завершені. Станом на зараз іде коригування проєкту. Тобто ми плануємо скоригувати проєкт, який буде передбачати встановлення базальтової бруківки від вулиці Січових Стрільців до вулиці Гординську, це історична частина міста, так само в зв'язку з новими мережами і тому подібне,
потрібно коригувати в інших частинах цей проєкт, оскільки той проєкт, який був на ремонт вулиці Мазепи, він зараз неможливий в технічному виконанні. Тобто наступного року весною відбудеться тендер, і я думаю, що в травні місяці відновляться роботи. Відносно вулиці Промислова, дійсно була така ідея, щоб маршрут номер 45, щоб він з'єднав цю вулицю Промислова з центром. Але станом на зараз маємо проблему, що вона досі ще не здана в експлуатацію. Я думаю, що це відбудеться протягом місяця, так, і, в принципі, будемо думати над цим питанням, як зв'язати. Я дам доручення оті, щоб не опрацювало це питання. Ще одне запитання від нашого глядача. Слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу сказати, що в нас в будинку 152 незалежності, квартира 67, 62, немає опалення. Вже дзвонимо від початку, відколи включають тепло, і ніхто нам не, нічого не може допомогти. 1580 не допомагає, дзвонили до Марцинки, вони допомагають, дзвонили до вас, теж не допомагає. Ніхто нам не може прийти розвоздушити внизу ту батарею, чи як воно називається у вас? Ну, як ви не зрозуміло? Повторюю чергово, що в частині розвоздушення, розповітрення систем ці роботи будуть виконані до наступного вівторка. Крім того, хочу звернути увагу людей, які проживають вулиця Нова, незалежності 152 і ті інші ділянки, що, напевно, що до середини грудня ми переключимо цих споживачів, і вони будуть вже абонентами НЕСТЕКу, а теплокомунерго. Станом на зараз проводиться реконструкція підключення, скажімо, існуючої теплотраси від котельні на Симоненка і реконструкція котельні на базі 63-го заводу. Я думаю, що на середину липня ми зможемо повноцінно підключити цих споживачів, і ця котельня дасть більш якісну послугу і менший тариф. Ще одне запитання від наших глядачів. Вітаю вас і слухаємо. Алло. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, вулиця Вовчинецька більше півроку розрита. Коли ви можете сказати, коли буде кінець цьому ремонту, щоб люди не ходили зупинку назад, щоб сісти на автобус? Дякуємо. Ну, стосовно Вовчинецьке, насправді роботи були розпочаті ще в кінці березня місяця. Пам'ятаємо, що там проводив роботи свої водові техпром, які замінював відповідно дощову каналізацію, колектор, водяні мережі і тому подібне. Крім того, проводили свою роботу газовики. На жаль, газовики, можу щиро говорити, не справились своїм завданням. Там всього-навсього одна бригада, і відповідно вони свої роботи повноцінно завершили аж на початку вересня місяця. Відповідно, станом на зараз відбуваються ремонтні роботи повноцінні від Сагайдачного до вулиці Дочемінська. Я думаю, що до 20 листопада вона отримує нове асфальтне покриття. Станом на зараз протягом неділі там буде влаштовуватись дорожнє корито і далі буде відбуватися асфальтування. В частині дороги від Дочемінського відповідно до Коломийської, так, то це будуть наступного року. Цього року це буде просто підсипка, оскільки розуміємо, що, ще раз підкреслюю, внаслідок того, що газовики не справились, дорога далі просідає, тобто потрібно певний час, хоча б 2 місяці після проведення робіт по мережах для того, щоб дорога отримала свою відповідну просядку. І ніхто не буде зараз ризикувати саме на цій ділянці ставити дорожнє полотно, оскільки швидше за все воно зазнає дефектів. Які ще об'єкти плануєте залишити до зими? Тому що зима вже... Ну, як вже я вже говорив, на цій ділянці від Сагайдачного до Дочемінської Вовчинецька буде зроблена. Зараз розпочаті фізичні роботи по вулиці Сухомлинського. Також розпочаті роботи по вулиці Паркова. Ми так само ці дві вулиці отримують нове дорожнє покриття. Йде заміна мереж. Ми плануємо цього року. Це є вулиця військових ветеранів, це є вулиця Стецька, це є знову ж таки вулиця Дочемінська. Там ми плануємо цього року зробити мережі повністю. За зиму воно просяде. Відповідно, вже з весни ми зможемо повноцінно заасфальтувати. Ну і по дворах зараз в роботі досі 12 дворів ще тривають, завершуються роботи в тій частині. Так що, якщо з основних робіт, то якби оце, це основні. Слухаємо ще одне. Ну, крім того, 24 серпня, зрозуміло, що тривають роботи з ТУСа. Слухаємо ще одне запитання від нашого глядача. Вітаю вас в ефірі. Алло, добрий вечір. Добрий вечір.
Пане Вітенко, я до вас звертаюся. Слухаю вас. Питання. Я би хотів, би ви нам допомогли на вулиці Заклинських, 8-6, щоб тут не було автостоянки. Тому що тут з цілої області машини приїжджають, пройти нема куди. Дитячим возочком ви не проїдете з дитиною. Це одне питання. І от друге. Тепло включили 11 числа, прийдіть, не пожаліть. Помацайте батареї. Батареї так, як мертвого ноги. А гроші то йдуть. Правда? Пане Вітенко, я дуже прошу, може ви поможете? Дякую. Добре, по батареях знову ж таки підкреслюю, що 100% споживачів теплокомунерго мають будинкові лічильники, тобто скільки лічильник будинкової тепла на паливо, відповідно, скільки споживачі отримують платіжки в кінці місяця. На жаль, 100% немає в частині стеку. Адресу записав відносно стихійного паркування 8-6. Знаємо, що місто зробило цього року благоустрій власне цієї ділянки. Це центральна частина міста. Позиція міста і далі все більше збільшувати пішохідну зону в частині центральної частини міста. Станом на зараз ми проводимо величезні роботи в частині реконструкції Лесі Українки вулиці Міцкевича. Тобто це буде в подальшому пішохідна зона міста. Знову ж таки вдалося Тринітарську вулицю завершити, але отримала досить таки нове привабливе обличчя. Знову ж таки Станіславська вулиця зараз тривають роботи. Тобто в частині центральної частини міста позиція міської влади однозначна. Центральна частина повинна розширюватися, відповідно, там не має бути місця ні парковкам, ні руху автомобільного транспорту. Люди мають десь їм паркуватися? Люди мають де транспаркуватися, є Лепко, є Франка, є інші вулиці. Знову ж таки, думаю над будівництвом нових паркінгів в частині вулиця Дністровська, біля вежі, інші. Тобто ми будемо над цим думати, але ще раз підкреслю, що центральна частина міста, це є Вічовий майдан, це є Ратуша, це є Міцкевич і тому подібне, це повинно бути в ідеалі пішохідна зона. Угу. Слухаємо ще одне запитання від нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Скажіть, будь ласка, сьогодні, як ми проходили ми Гординського і Чорновола, там на третьому поверсі балкон паде на голову, сиплеться цегла, зверху над аптекою, виходять з аптеки, їдуть машини, йдуть люди, всі стали дивитися, щоб не повторилося таке, як уже в нас було, то падуть балкони. Ніхто не бачить цього. Дякуємо за зміло спитання. Ну добре, обстежить скоро. Шкода, що не сказали адресу. Але... Це на розі, так розумію, Гординського, Чорновола, там, де аптека. Я знаю, це історична пам'ятка, ну і знову ж таки, балкон сиплеться. А хто є власник балкону? Ну, це якась людина, яка живе на цьому балконі, які її власності. Тобто ця людина, особливо, якщо це об'єкт історичної спадщини, вона в першу чергу, і тобто якщо цей балкон несе, то відповідальність буде нести не міська влада, а конкретний власник цього балкону, згідно чинного законодавства. Але ну, ми від себе місто там, де історичні пам'ятки, тобто ми зараз на Мазепи якби, проводимо роботи по ремонту балкону на Шевченка, тобто там, де історичні пам'ятки цінні, то місто якби, йде на зустріч і проводить ці роботи. Але ще раз підкреслюю, звертаю увагу мешканців міста, що стан балкону і тому подібне – це відповідальність в першу чергу власників. Якщо не дай Боже щось паде, то це буде нести відповідальність власник того балкону і управитель будинку. Якщо ми говорили про історичні пам'ятки, то на попередній сесії міська рада прийняла на баланс міста Палац Потоцьких. Чи є вже бачення, що робити з цією пам'яткою, і чи, можливо, є кошторис, скільки обійдеться його реставрація? Ну, я для початку не хочу накаркати, хай воно все повністю юридично відбудеться, підписання необхідних документів, акт прийому передачі, інвентаризації і тому подібне. Після того, як воно відбудеться, поки що немає якогось так, однозначного якби, бачення, що це має бути. Чи це має бути величезний музей, чи це має бути якась культурна зона, чи тому подібне. Давайте ми приймемо, після того буде складена проектно-кошторисна документація, ми дослідимо взагалі стан тих споруд, скільки потрібно укласти, вже від того будемо відштовхуватися. Це ми розуміємо, що це є... Скажімо так, одна з найважливіших подій для міста – це є центральна історична зона міста, і там можна зробити дуже багато цікавого, але я наперед боюсь щось загадувати. Угу. Тоді слухаємо запитання від нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Витенко, у мене таке питання. Петлюра один будинок.
Думаєте забирати від стеку і переводити за теплокомуненерго? Дякуємо. Думаємо, чи ж не думаємо. Ми, до речі, цього року вже Хоткевич 54, оцей весь кущ, якщо говорити незалежності з боку моста іншого, так, то ми цього року частину вже зараз, які були абоненту стеку, ми зараз переключили від котельні на Симоненка до такі, і іншу частину від 63-го переключимо. Завдання стоїть протягом зими розробити проектно-кошторисну документацію і решту абонентів повністю перевести на баланс теплокомуненерго. Це буде і будівництво нових котельень, менших набагато, це буде підключення до існуючих теплотрас, тобто в кожному окремому випадку будуть прийматися інші, те чи інше технічне рішення. Ми маємо величезну котельну індустріальну стеку, яка є потужністю 80 МВт. Відповідно, щоб всіх споживачів переключити, потрібно менші котельні будувати, переключати і приймати певні інженерні заходи. Протягом наступного року ці роботи будуть активно тривати. Угу. Слухаємо ще одне запитання від нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Чорновола 96 вас турбує. Прохання такого характеру. Бурі йдуть, йдуть, а у нас три стареньких верби, одна біля 98 вже звалилася, правда, навесні. А напевно чекають наші дві верби, чи три. Чи є якась компетентна організація, яка проводить якісь роботи? Чи, ну, я не можу сам зрізати ці верби. Мене... Ну, зрозуміло питання. В принципі, це не є проблема. Я записав цю адресу цього року. Компетентна організація – це є зелене господарство. На замовлення міста вона зрізає висотні дерева, там, де не потрібно висотні дерева. Там, в принципі, і наші комунальники теплокомуненерго ріжуть дерева, відповідно, їх переробляють на щепу. Цього року близько 500 дерев було, в принципі, видалено, але приємно, що двічі більше посаджено саджанців. Так що цю адресу записали, це не є проблема. Я думаю, що протягом неділі зелене господарство усуне, якщо вона в аварійному стані, насправді. Ще одне запитання, слухаємо, це ж буде передостаннє запитання на сьогодні. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, до яких пір буде стояти, ті катакомби стояти на вулиці Січових Стрільців, починаючи від Дністра до вулиці, від готелю Дністер до Чорновола. Там таке незручності зробили, розумієте, по якому поле траншеї. Люди ходять, не дай Бог, піде сніг, хтось упаде і ще буде мати яка травма, будете мати виробничі. Дякуємо. Ну, там роботи проводиться Альфа Нейрогруп на замовлення Дністер. Знаємо, що є припис нашого ж арбудконтролю про незаконність проведення частини цих робіт. Знаємо, що самовільно зараз відхилення від проекту здійснюється надбудова ще одного поверху. Підрядна організація оштрафована, в принципі, була повідомлена ще минулої неділі. Будемо вживати додаткові заходи. Але те, що там відбувається, тобто там є дійсно грубі порушення. Особливо дуже неприємно, що історична будівля, тобто внаслідок власник свідомо порушує проєкт і здійснює надбудовується. Угу. Будемо боротися з цим. Добре, слухаємо останнє запитання на сьогодні від нашого глядача. Вітаю вас в ефірі. Коновальця 147, 9-й під'їзд. Тепло дали тільки 30-го числа. Гаряче тепло тільки одна батарея. На кухні, це на третьому поверсі, кухня і одна кімната зовсім холодні батареї. На п'ятому поверсі випускають, воздуха зовсім немає. Сказали, що це проблема в підвалі. Ніхто куди не дзвонили, ніхто не приходить, нічого не робить. В цій квартирі 147 живе 84-річна незряча людина. Як нам бути? Будь ласка. Дякуємо. Добре, направимо завтра відразу в організацію, хай подивляться. Я думаю, що це знову ж таки серія за воздушені стояки і тому подібне. Бачимо, що є справді проблеми з опаленням. Я записав адресу, тобто завтра вийдуть на місце, оглянуть. І останнє запитання від мене. На сесії міської ради було ухвалено звернення до Кабінету міністрів з приводу бюджету. Власне, чи є вже
які очікування бюджету на наступний рік і що він готує для місцевого самоврядування? Знову ж таки, якщо говорити цього року, то бюджет не був поганий. В принципі, бачимо, що багато вдалося зробити. Приємно, що ми те, що запланували, фактично на відсотки 70 виконали. Так, були питання в частині важкого проходження експертиз проєктів, знову ж таки, в частині, ми зараз, особливо в частині ремонту доріг, ми зараз взялися за важчі дороги, тому приклад є Вовчинецька, там, де мережі фактично півроку замінювалося, це об'єктивна реальність, їх неможливо було швидше поміняти, але багато що вдалося, і це, в принципі, в тому є заслуга, що відбулася певна децентралізація. Якщо говорити про проєкт 2018 року, то розуміємо, що навіть те, про що зараз говорять, зрозуміло, що проєкту самого бюджету до кінця немає, але є такі тенденції про те, що за рахунок місцевого бюджету планується фінансувати ПТУ профтехучилище. Ми знаємо, що станом на зараз орган місцевого самоврядування не має жодних якби впливів на керівництво ПТУ, на діяльність цих закладів. Тобто планується перекласти так само, планується компенсацію в різниці тарифів на перевезення перекласти на бюджет органів місцевого самоврядування. Так само планується ті багатомільярдні борги, які заборгували комунальні підприємства газовикам і іншим, скажімо так, установам перекласти на органи місцевого самоврядування в рамках України. Це є близько 12 мільярдів. Знову ж таки, педпрацівники плануються також за рахунок органів місцевого самоврядування. І так само субсидії, знову ж таки, які йшли субвенцію з держбюджету, так само планується перекласти на видатки місцевого бюджету. Тобто тут розуміємо, що з однієї сторони бюджет органів місцевого самоврядування може збільшитися, але в той же час розуміємо, що, скажімо так, досить такий великий тягар буде на бюджет органів місцевого самоврядування. Насправді це є суттєвий крок назад. Ну і варто відзначити також, що планується збільшити відсоток реверсної дотації. Під реверсною дотацією розуміємо, що це є дотація на, скажімо так, те, що людина заробляє протягом одного дня, так, певний відсоток йде до міського бюджету, так, інший відсоток йде, відповідно, реверсною дотацією йде до державного бюджету. Тобто цю пропорцію планується збільшити, відповідно, органи місцевого самоврядування, які мали би бути зацікавлені збільшення кількості робочих місць, стимулювання підприємницької діяльності і так далі, взагалі втрачають будь-які стимули в цьому, оскільки оці всі речі, збільшення робочих місць і так далі, то воно піде автоматично реверсною дотацією в держбюджет, відповідно, ніякого стимулу немає якби, в цій частині. Ну і крім того, неприємно те, що держсубвенції, так, які могли йти через фонд регіонального розвитку і так далі, тобто я так розумію, що і далі будуть в ручному режимі розподілятися народними депутатами відповідності до округів. Так, що, на жаль, так, було про те, щоб дослухалися до думки місцевих рад. Так що ну, є асоціація міст, тобто є спільна позиція. Ми будемо, звичайно, що звертатися до народних обранців для того, щоб, скажімо, не створити цю ситуацію, оскільки ще раз підкреслюю, оці 5 штрихів, тобто нетипові функції, які виконувала раніше держава, тобто вони зараз штучно плануються в проєкції бюджету, будуть закладені як видатки бюджету міста, так, відповідно, це виглядає, що це є суттєвий крок назад. Ну, будемо сподіватися, що дослухаються і депутати, і уряд до звернення. Дякую глядачам, які нас дивилися. Микола Вітенко, заступник міського голови Івано-Франківська, був гостем ефіру. Бажаю вам гарного вечора, залишайтеся з Галичиною, далі ще багато цікавого. До побачення.